вперше після розірвання ракетного договору Пентагон провів випробування крилатої ракети. Нічні обстріли і безпілотники з гранатами. Провокації окупантів на Донбасі не припиняються. Спалах африканської чуми свиней на Львівщині. В одному з сіл триває 40-денний карантин. Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Збройні формування Російської Федерації 11 разів порушили режим припинення вогню. По українських позиціях гатили з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Під ворожий вогонь потрапили позиції поблизу Новотроїцького, Водяного та Лаківки. А поблизу Павлополя двічі застосували безпілотник, споряджений гранатометом. Загалом ситуація на лінії розмежування цілком контрольована, поінформували у штабі об'єднаних сил. Докладніше про стан справ на фронті. Геннадій Вівденко. У короткі періоди тиші бійці намагаються надійніше владнати свої позиції. Будувати бліндажі допомагає фаховий столяр пан Богдан зі Львівщини. Бажання є, можна зробити все є різне, любе. Любе різне. А тут зроблю, значить, перший ряд двоящиків і другий ряд двоящиків. Все буде культурно. Цю роботу треба робити блискавично. Ворог все частіше прострілює наші позиції після короткочасної липневої тиші. Проводимо інженерні роботи, забезпечуємо особовий склад. Важко? Та ні. Зараз спать. Важко носити зброю і погони. А так що більше нічого не важко. На заваді провокаціям ворога 22-річний Дмитро тільки-но закінчив навчання. Тепер на передовій під окупованим Донецьком. В районі виконання бойових завдань я приблизно 3 тижні. Чому вибрав саме цю бригаду? Тому що ця бригада є найкраща Збройних сил України. Щовечора та щоночі доводиться відповідати ворогам, які активізувалися на Горлівському напрямку. 22-річний Андрій закінчив міжрегіональний центр дизайну у Львові. До переможного кінця визвольної війни повертатися до фахової справи не планує. А чим мали займатися? Чим мав займатися? Ага. Тортики пекти. Тобто? Кухар-кондитер. Друг військкоматі працював, теж був поранений. Двоє друзів загинуло. Ну і так пішов, плюс дід мій також був військовим, хотів, щоб я пішов. Андрій і надалі планує залишатися у лавах ЗСУ. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Повернення до формату Великої Вісімки, як і відновлення позитивних відносин між Москвою та Євросоюзом, загалом можливо лише після врегулювання конфлікту на сході України. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон під час зустрічі з президентом Росії Путіним. А також додав, уже протягом наступних кількох тижнів може відбутися чергова зустріч у нормандському форматі. Французький лідер сподівається, що ці перемовини зможуть посприяти якнайшвидшому припиненню війни на Донбасі. Україна та Ізраїль мають унікальні можливості для поглиблення економічних і культурних зв'язків. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман під час зустрічі зі своїм ізраїльським колегою Беньяміном Нетаньяху. Підписану напередодні угоду про зону вільної торгівлі Кнесет зможе ратифікувати у вересні після обрання нового складу. Втім, за словами Гройсмана, активізувати економічну співпрацю між країнами варто вже зараз. Насамперед, це стосується агросектора, енергетики, машинобудування та новітніх технологій. На Запоріжжі затримали бойовика з окупованої Донеччини. 5 років тому терористи гірко не звільнили чоловіка з в'язниці за умови перейти на їхній бік. Найманець допомагав захоплювати адмінбудівлі на Донбасі, доправляв зброю з Росії, коригував артилерійські обстріли українських позицій. А ще воював на передовій. 2017-го вчинив розбій на непідконтрольній Україні території, за що його оголосила у розшук так звана міліція бойовиків. Сховатися зловмисник вирішив на Запоріжжі у родичів переселенців з Донбасу. Там його й спіймали працівники СБУ. Нині вирішують питання щодо обрання запобіжного заходу.
Український політв'язень Кремля Микола Карпюк вибув із російської в'язниці Владимирський Централ. Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на адвоката Бранця. За словами захисника, Карпюк міг вибути з тієї ж причини, що й політв'язень Володимир Балух, якого 16 серпня вивезли з колонії міста Торжок Тверської області Росії. Адвокат припустив, що найближчим часом із Росії в Україну можуть повернутися деякі українські політв'язні. Нагадаю, раніше адвокат Балуха Ольга Дінзе повідомила, що Бранця вивезли до Москви. Причини, за якими його етапували, їй були невідомі. Стан туристів, що постраждали внаслідок інциденту у Буковелі, стабілізується. Нагадаю, два дні тому під час стрибка з банджі обірвався трос. Хлопець і дівчина впали на бетон. Зараз на курорті перевіряють технічний стан атракціонів. Більше подробиць у Жанни Дучак. Ми їх стрибнули, і ще не пам'ятаю. Останнє, що пригадує Віталій, стрімке падіння вниз. Отямився хлопець уже у лікарні. Розповідає, того дня приїхали у Буковелі разом із дівчиною святкувати її день народження. Вирішили разом стрибнути з вежі. Ми стояли перед тим, на два стрибали всі. Нас здівало нормально. Там два повністю подівали, позав'язали, там все було нормально, поки не стрибнуло. Замість мальовничого прольоту над водою – жорстке падіння на бетон. Хлопця у тяжкому стані доправили у реанімацію. Падіння з джампінгу, з відкритою черепно-мозковою травмою, забій головного мозку, перелом кісток, склепіння черепа, пневмоцефалію. Дівчині пощастило більше. У неї була травмована голова, верхня права кінцівка, поперековий відділ хребта, кістки тазу. Ось саме та вежа, звідки стрибала пара. 28 метрів заввишки. Причину трагедії вже встановили. Обірвався один з тросів. Вони, коли обірвалася вірьовка, вони долетіли майже до води. І на основній вірьовці їх підкинуло назад. Десь від 5 до 7 метрів вони. І вони приземлились на бетон. В адміністрації курорту від нещасного випадку відхрестилися. Кажуть, атракціон належить підприємцеві з Києва, який лише орендує місце. Директор курорту наказав все знову перевірити, всі атракціони, все, що зв'язано з небезпекою для життя дітей, все знову ретельно перевіряти. Хоча планові перевірки вже були. Чому, попри усі наявні сертифікати перевірок, трос все ж не витримав, становить експертиза. Фахівці припускають, він міг бути бракованим. Власники атракціону запевняють, усе обладнання сертифіковане і кажуть, що їхньої вини немає. Щодня проводиться огляд технічний зі сторони завідуючого атракціону. Раз на 3 місяці робиться якась заміна споряджень. Тому з технічної точки зору самого атракціону на момент проведення цього дійства я помилки не бачу. Атракціон поки що не працює. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки». Власникам джампінгу загрожує обмеження волі до 3 років. Катерина Сривкова, Жанна Дучак, Зиновія Танас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Поліцейський та його 7-річна донька загинули у ДТП на трасі Київ-Суми. Ще один 9-річний хлопчик отримав численні тяжкі травми. Він у комі. Аварія сталася напередодні. Водійка позашляховика перевищила швидкість і не пропустила автівку, що їхала головною дорогою. Від удару та вилетіла у кювет. Жінка у позашляховику лишилася неушкоджена. Наразі вирішують питання про затримання винуватиці ДТП та порушення кримінальної справи. На Прикарпатті вщент згоріла дерев'яна церква, збудована у 1884 році. Храм Пресвятої Деви Марії в селі Новоселиця спалахнув напередодні ввечері. Полум'я одразу охопило всю площу культової споруди. Пожежу вогнеборці намагалися приборкати протягом 3 годин. За повідомленням обласного управління ДСНС, жертв і постраждалих немає. За попередньою версією, пожежу могло спровокувати коротке замикання. Як бачите, сьогодні у нас велика біда. Згоріла наша церква трьохкупольна. Спасти, напевно, було неможливо. Дякую пожежникам, що спрацювали, не допустили, що вогонь перекинувся на будинки, оскільки будинки були недалеко. Черговий скандал у Смілі на Черкащині. Приватний постачальник тепла, договір з яким місто розірвало 1,5 роки тому, досі надсилає містянам рахунки. В разі несплати погрожує судами та відчудженням майна. Серед боржників опинилися і кілька бюджетних організацій, але гасити їхній борг смілянська адміністрація міста не квапиться, адже сам постачальник заборгував містові. Боргові хитросплетіння досліджували мої колеги.
Так, да, на реінвест. Оце з горлостю. Оце вони мені приходили по 978 гривень. Пані Катерина показує рахунок за начебто спожите тепло ще в січні 2018 року. Надіслали платіжку буквально 2 місяці тому. Проте цей теплопостачальник не працює в Смілі вже 2 роки. Так, да, то суда ж ніякого не було, ніякого судового рішення. Оце вони тільки оце сидять, оце клепають, там дві їх сидять у тому. Майже 10 років приватна компанія «Енергоінвест» опалювала місто, взявши в користування комунальні котельні. Боргів перед фірмою в людей не було, але за період своєї роботи підприємство завинило газопостачальникам понад 100 мільйонів гривень. Угоду з компанією місто розірвало в грудні 2017-го і відновило власне комунальне підприємство. Тепер же «Енергоінвест» хоч і не працює, але платіжки за торішній сезон жителям розсилає справно. Була така ось петиція з погрозами через судові здержки. От, ну, ми ж пенсіонери, законопослушні люди, да? О, ну, і я вирішила піти заплатити, щоб не було цієї судової тяганини. В боржниках у приватників опинилися бюджетні установи. Їм виставили рахунки на понад 6 мільйонів гривень. У міськвиконкомі дії «Енергоінвесту» називають неправомірними, адже під час розірвання угоди «Нафтогаз» зобов'язав Смілу взяти 86 мільйонів боргу приватників на себе. Тепер місто змушене повертати фактично чужі борги. На сьогоднішній день ми не платимо, поки є суди, поки є розборки. Тому що ситуація яка? «Енергоінвест» нам повинен, тому що ми от це ж борги, і ми подали позов. Отримати пояснення від «Енергоінвесту» не вдалося. В офісі давно порожньо. Розраховують смілян ось у цій касі абонентського відділу підприємства. Не зачиняєте. Ми хочемо просто з'ясувати, а куди діваються ці гроші. У прокуратурі дії працівників «Енергоінвесту» називають відверто шахрайськими і вже відкрили кримінальне провадження. Споживачі, сплачуючи на ці розрахункові кошти, на цей розрахунковий рахунок кошти, цим самим дають можливість заволодіти цими ж коштами службовими особами «Смілоенергоінвест». Жителям Сміли в прокуратурі радять поки що не платити за квитанціями «Енергоінвесту». Тим часом слідчі через суд намагаються арештувати рахунки фірми, а згодом і повернути людям переказані на них гроші. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. 40-денний карантин оголосили у селі Кавське на Львівщині. Нагадаю, там зафіксували спалах африканської чуми свиней. Він зачепив одну з найбільших в Україні ферм. Яка ситуація там зараз, з'ясовувала Христина Гашенко. Село Кавське. На околицях блокпости. Шини усіх автівок, що проїжджають повз свину ферму, обробляють спеціальним розчином. Дезінфекція проводиться автотранспорту у зв'язку з випадком африканської чуми. Колеса. Щоб не вивозив транспорт, не розпосюджував. Усі машини ретельно перевіряють поліцейські. Звичайно, не вивозили звідси ніяких корми, там, ну, самі розумієте, м'ясо і тому подібне. Відходи всякі такі. Території селища. Свиноферма, де виявили вірус африканської чуми, найбільше в околицях. На територію підприємства сторонніх не пускають. Через паркан, видно, працює спецтехніка. Біля одного із приміщень трактор. У ковші туші свиней. Говорити про спалах небезпечної хвороби тут відмовляються. Що робить свиньми? Розкажіть. Не знаємо, чи скамить. Їсти сюди возимо і роздаємо. У зоні радіусом 3 кілометри оголосили 40-денний карантин. Однак жителів найближчого села, що знаходиться поза санітарною зоною, це не заспокоїло. Місцева жителька Стефанія каже, зарізала 2 50-кілограмових свиней. Я перша з тих, що злякалася. Здорові були. Холодильник, морозильну камеру дала дітям. Та все. Вірус африканської чуми уже підтвердили в українських лабораторіях, тож тепер на підприємстві всі 98 тисяч свиней. Чиновники запевняють, на ринок заражені туші не потраплять. Не можуть вивозити, виставлені пости. Ми працюємо разом з національною поліцією, з службою надзвичайних ситуацій, членами комісії протиприцисної є служба безпеки, прокуратура, поліція. Тим часом ветеринари заспокоюють, африканська чума свиней життю людей не загрожує, навіть якщо з'їсти термічно оброблене м'ясо. Чумою свиней хворіють тільки свині. Вона є висококонтагіозна хвороба для свиней. Від неї лікування немає. Фахівці роблять усе, щоб стримати поширення хвороби. Христина Ващенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів. Сотні дерев у лісопарках столиці повирувало з корінням через удари стихії, яка вирувала останні кілька тижнів. Наразі лісівники намагаються прибрати їх із лісових стежок та доріг. Що робитимуть із ними далі та як відновлюватимуть лісопарки, дізнавався Руслан Смищук.
Десятки, а то й сотні зламаних і видертих з корінням дерев, переважно сосни та берези. Такий вигляд наразі мають київські лісопарки, особливо поблизу мікрорайону Лісовий. Там сухостой, вон ціла поляна завалила. Много дерев. І льоди виворачувало з корнями. Через кожні кількадесят метрів лежаче дерево. Причиною такого масового київського деревопаду буревії спричинені глобальними змінами клімату. Навіть старі вікові дерева ті попадали. Сосна вже ж, скажімо так, якщо вона дуже стара, вже в неї крона дуже обширна. Тобто вона як парус, якщо вітер сильний, поривистий, вона вириває. Корнева система вона зверху практично вся, і крутнуло, і вирвало все зразу. Нині лісничі потроху прибирають наслідки діянь природи. Проте за українським законодавством розпиляти навіть такі завалені дерева не так просто. Потрібні дозволи. Якщо це дороги загального значення, проїзні дороги, просто дерево розрізати і відсунути в сторону, але для того, щоб прибрати, необхідно отримати спеціальні дозволи від 2 неділь до місяця, щоб отримати повністю дозвіл. На місці втрачених дерев лісники висаджують нові, а це мільйони саджанців. За початку цього року ми фактично на 303 гектарах лісів здійснили доповнення культур, і на 18 гектарах ми здійснили висадку нових культур. Як оці сосенки і річнички. Це посадка 2018 року, ось вони маленькі, весною садили минулого року, оце воно за рік стільки виросло. Руслан Смещук, Марта Хаєцька, Володимир Самченко та Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер». Перше після розірвання ракетного договору Пентагон провів випробування крилатої ракети середньої дальності. Запуск відбувся 18 серпня на острові Сан-Ніколас у Каліфорнії. Ракета влучила у ціль на відстані понад 500 кілометрів. Раніше такі випробування підпадали під заборону договору про ліквідацію ракет середньої і малої дальності, який США спільно з Радянським Союзом підписали 87-го року. Утім, 2 серпня він припинив діяти. Спочатку угоду в односторонньому порядку покинув Вашингтон. У Білому домі повідомили, Росія договір порушує, адже виробляє балістичні ракети «Іскандер». Слідом за США вийшла з угоди і Москва. Російський літак здійснив жорстку посадку в Вірменії. Під час приземлення в аеропорту Гюмрім пасажирський лайнер авіакомпанії «Побєда», який летів з Москви, зачепив хвостовою частиною злітно-посадкову смугу. На облавку було 173 пасажира. Ніхто не постраждав. Люди покинули літак у штатному режимі. В авіакомпанії пояснили, пошкодження отримала хвостова п'ята літака. Це гумовий наконечник із задньої частини повітряного судна, який встановлюється для захисту фюзеляжу. Твіттер і Фейсбук звинуватили Китай у спробах посіяти ворожнечу в Гонконзі. За даними керівництва компанії, за останні кілька місяців у цих соцмережах з'явилися тисячі фейкових акаунтів, які намагалися маніпулювати громадською думкою. Зокрема, ставити під питання політичні переконання учасників протестного руху. У Твіттер вважають, це була скоординована операція, підтримувана Пекіном. Нагадаю, протести у Гонконзі тривають вже понад 10 тижнів. Викликав їх суперечливий законопроект про екстрадицію підозрюваних до материкового Китаю. Коли уряд від цієї ініціативи відмовився, люди з вулиць не пішли. Тепер вимагають зміни керівництва автономії та покарання силовиків за розгін акції. Нова лісова пожежа на півдні Іспанії. Палають ліси в регіоні Андалусія, поблизу містечка Етепона. Зайнялося напередодні вдень. Утім, через сильний вітер і спеку одразу взяти вогонь під контроль не вдалося. Полум'я у притул наблизилося до житлових будинків. Півсотні людей евакуювали. До гасіння залучили майже 200 рятувальників і десятки гелікоптерів. Проти вже засудженої дочки екс-президента Узбекистану Іслама Карімова гульнари порушили кілька нових кримінальних справ. Тепер жінці закидають розкрадання державних коштів, укладання угод всупереч інтересам держави, а також заволодіння чужим майном шляхом вимагання.
Раніше Карімові вже висунули звинувачення за 6 статтями, серед яких відмивання грошей та підробка документів. 2017-го її засудили до домашнього арешту на 5 років. Цьогоріч у березні перевели до колонії через порушення умов відбування покарання. Гульнару Карімову назвали однією з найвпливовіших жінок Середньої Азії. Екс-президенту Киргизстану Алмазбеку Атамбаєву подовжили арешт ще на 2 місяці, до 26 жовтня. Про це повідомив його адвокат Сергій Слесарєв. Затримали колишнього главу держави 8 серпня на наступний день після невдалої спроби штурму його резиденції, під час якої загинув один силовик. Тоді Атамбаєву оголосили про підозру в корупції та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 26 серпня. Пізніше у Державному комітеті національної безпеки Киргизстану заявили, екс-президент нібито готував у республіці державний переворот. Якщо слідство доведе його провину у всіх злочинах, які йому зараз закидають, екс-лідеру Киргизстану може загрожувати довічне ув'язнення. Колгосп по-європейськи. У Нідерландах 2 сотні родин заснували спільну ферму. Платять за землю, наймають працівників і отримують свіжі продукти. Чому для нідерландців це революція у сільському господарстві? Анна Філь знає. На перший погляд, це звичайнісінька ферма. Утім, у неї понад 2 сотні власників. Це жителі містечка Бокстел, які погодилися на незвичний експеримент. Це перша в країні кооперативна ферма. Люди орендують 20 гектарів землі, інвестують у господарство, наймають фермерів. Натомість отримують яйця, м'ясо, молочні продукти. Збирають яблука, груші та сливи в садку. Ще є 4 гектари грядок. Ми вирощуємо з півсотні різних видів овочів. Що тут ростиме і хто житиме, інвестори вирішують колективно. Щосуботи приїздять по свіжі та екологічно чисті продукти. Заради такої розкоші треба зробити разовий внесок у 2000 євро, а потім сплачувати щотижня ще по 10. Для співвласників важливо отримувати свіжі продукти неподалік від дому. Тож ми помітили, що люди прагнуть змінити сам спосіб, яким виробляється їжа в Нідерландах. У жителів Нідерландів є привід для занепокоєння. Країна одна з перших може опинитися під водою через глобальне потепління. А за даними ООН, одна з головних причин підвищення рівня океану – це бездумне використання земель і ресурсів. Тому на Бокстельській фермі з природою намагаються жити в мирі. Ми називаємо наш спосіб виробництва підпорядкованим довкіллю. До прикладу, у звичайному садку поміж деревами ідеально підстрижений газон. Зазвичай усі рослини та трави, які ростуть самовільно, знищують. Інколи й за допомогою хімікатів. Ми уникаємо цього. Господарювання, яке не шкодить природі, урядова політика в Нідерландах. Там оголосили про перехід від сільського господарства з найменшими витратами до якомога екологічнішого. Зокрема, й за рахунок новітніх технологій. Ми співпрацюємо з науковцями із технічного університету Ейндховена, щоб невдовзі залучити також роботів і дрони. Бо нестача працівників на фермі сьогодні – одна з найнагальніших проблем. Тож скоро на фермі з'явиться безпілотник, який відстежуватиме угіддя з повітря. А неподалік готують до відкриття ще одне колективне господарство. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Всесвітній чемпіонат із парапланеризму завершився у Північній Македонії. Його провели у містечку Крушево, найвисокогірнішому в Україні. Участь взяли 1,5 сотні пілотів із 48 країн. Серед чоловіків золото дісталося італійцеві. У жіночій категорії першість вибрала 21-річна француженка. Чемпіонат проводять щодва роки і щоразу у новій країні. Гардероб Кейт Міддлтон відтворила у себе вдома жителька міста Ашберн у американському штаті Вірджинія. 31-річна Мелорі – давня шанувальниця королівської родини. Найбільше захоплюється вишуканим стилем герцогині Кембриджської. Робить схожу зачіску та макіяж. Коли Кейт з'являється в новому вбранні, Мелорі одразу шукає таке саме в інтернеті. У витратах себе обмежує, не купує речей дорожчих за $250. У колекції американки вже понад 2 сотні королівських суконь і костюмів. Коли Кейт заручилася з принцем Вільямом, я була у захваті. Адже стати принцесою – мрія кожної дівчини. Відтоді я почала стежити за вбранням Кейт, підбирала, який одяг пасував би мені. Зараз колекціонувати такі речі – це моє хобі. Вони не з дешевих, копію зробити складно, але такий стиль мені надзвичайно подобається.
У голландському місті Утрехт відкрився найбільший у світі велопаркінг. Стоянка розташована на центральному вокзалі та розрахована на 12,5 тисяч двоколісних. Працює велопаркінг цілодобово. Перший день безкоштовний. Далі треба платити 1 євро 25 центів на день. Раніше рекорд за кількістю велосипедних паркомісць мав Токіо. Тамтешня стоянка може розмістити до 10 тисяч роверів. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до завтра на Інтері.